Маємо провести завтра третє пленарне засідання сесії. Закон передбачає, що до 3 січня я маю внести на розгляд депутатам кандидатуру секретаря. Тому, щоб не робити це 1 січня чи 31 січня, попробуємо завтра це зробити. Також я маю, згідно чинного законодавства, право внести, зобов'язаний, точніше, внести на розгляд депутатів на другій сесії, вона у нас триває, ви знаєте, що вона не буде закінчена, поки не завершиться робота над регламентом міської ради, кандидатури заступників і членів виконавчого комітету. Дуже важливо правильно сформувати оці органи управління, щоб працювали люди, які користуються довірою городян, які фахові, і це команда, яку треба зібрати. Тому від прізвища секретаря залежить і прізвище і заступників, і членів виконавчого комітету, і таке інше. Переговорив з усіма фракціями, найбільше, скажімо так, шансів стати, отримати посаду секретаря мають найбільші фракції. Ну, зрозуміло, тому що вони мають найбільшу кількість депутатів. Фракції «Батьківщина» я запропонував, і моя пропозиція залишається в силі. У них є декілька потужних фахових людей. Якщо фракція, скажімо так, внесе їх, запропонує мені ту чи іншу кандидатуру, я готовий внести її на розгляд депутатського корпусу. Так само було вже домовлено про кандидатуру Наталії Якимчук, але в неї змінилися життєві плани, тому і за фракцією «Солідарність» залишається право запропонувати, скажімо так, гідну кандидатуру. Єдине, що я озвучував і на зустрічі з фракціями, і публічно, що з огляду на те, що один з членів фракції, Василь Максимюк, свій час був і активним учасником, скажімо так, того перевороту в міській раді, коли був усунутий незаконно міський голова і, скажімо так, займав тоді активну позицію, я не внесу, особисто моя позиція, що я не внесу цю кандидатуру на розгляд ради. Це моє право вносити чи не вносити. Якщо я вношу людину, я так само беру на себе відповідальність за неї, і маю бути впевнений, що у людини немає темних плям на її історії і репутації.